Житомирі подавати тепло у домівки планують вже з 11 жовтня, але за умови, що середньодобова температура на вулиці три дні поспіль не підніметься вище 8 градусів тепла. Проектом рішення передбачено розпочати на території Житомирської міської територіальної громади з 11 жовтня 2021 року опалювальний сезон 2021-2022 року з настанням середньозваженої температури зовнішнього повітря нижче 8 градусів Цельсія впродовж 3 діб. Якщо цього не настане, нам прийдеться коригувати, відтерміновувати. Чутливе питання для всіх українців – скільки ж буде коштувати тепла домівка цьогоріч? Уряд розробив план із 5 кроків, який дозволить стабілізувати тарифне питання. Про це говорили на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад. Вже зафіксували ціну на газ. Ми зафіксували ціну на газ. Завдяки річним продуктам така ціна для більшості українців складе не більше 8 гривень за кубічний метр. Стабільно пройти зиму. Для цього накопичили майже 19 мільярдів кубів блакитного палива в підземних газових сховищах. Тарифи на тепло та гарячу воду нині затверджують органи місцевої влади, які володіють комунальними підприємствами з виробництва тепла. Це також важливий крок, який мотивує місцеву владу вкладати кошти в модернізацію власних теплокомуненерго та їх енергоефективність. Під час Конгресу підписали черговий меморандум між місцевою владою та «Нафтогазом». В його основі домовленість, що місцева влада цьогоріч не підвищить своїм мешканцям тариф на тепло у порівнянні із минулим роком. Тож у Житомирі тариф на опалення для населення не зросте. Держава для населення зафіксувала ціну на газ для теплокомуненерго на рівні 7400. І ця різниця дуже велика, в меншу сторону від комерційної ціни. Тому це дасть змогу нам пройти опалювальний сезон, ми піднімаємо тариф, тариф залишиться на рівні минулого року. Пройти зиму без підвищених тарифів дозволить фінансова допомога від держави. Не повністю цей меморандум компенсує нам збитки для наших бюджетів. І тут з державою місцеве самоврядування фактично розділило відповідальність. Також в меморандумі чітко визначено, що для незмінності тарифів у 2022 році держава передасть і спрямує до місцевих бюджетів податок з доходів фізичних осіб в розмірі додатково 4%. Тобто це не менше 11 мільярдів гривень, як сьогодні вже зазначав президент України. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.